хочу відреагувати на відео знаного львівського блогера Юліана Чаплінського, а нині вже поважного міністерського мужа. Пан Чаплінський на вихідних потішив свою нечисельну аудиторію годинним зверненням. І все б нічого, якби ж то це було про те, що Львів залишив після себе, чи про робочі плани в Міністерстві розвитку громад та території, а ні, про народне ток-шоу на телеканалі НТА. Сам не був, але знаю. Давно ми з вами не бачились, пане Юліане, а ви, я бачу, справжній поціновувач ток-шоу. 57 хвилин розгромного монологу. І кожнісіньку мікросекунду цього відео ви розглядаєте під своїм пенсне. Десь вдало, десь так, наче фанера над Парижем, як Нацрада з питань телебачення та радіомовлення перед видачею ліцензії. Наш ефір. Ще б ви так на ті ефіри ходили. Ну, чесно. На одному були, але це радше якась випадковість або збій системи. Але низький доземний вам за те, що знайшли там час у Києві зробити відеоогляд на наш ефір. Ну от вам вкладається в голові заступник міністра з питань будівництва та житлово-комунального господарства Міністерства розвитку громад та територій. 57 хвилин свого дорогоцінного часу присвятив факт-чекінгу шоу. Нехай навіть шоу, на яке не ходить у рідному місті, ну інколи ходить, нехай навіть шоу, на яке його вже екс-колеги із ратуші забили чи просто злякались ходити. Декілька десят неточностей, пане Юліане, мушу, як тепер модно говорити, відрефлексувати. Поїхали! Я продовжую серію блогів про архітектуру, урбаністику і життя в місті. З якого дав драпака? Ой, вирвалось. Переїхав на підвищення. Народне толк-шоу від каналу НТА, незалежне телевізійне агентство. Наскільки воно незалежне, ми сьогодні з вами зможемо посудити. Залежне. Залежне. Ви хоч і посудили, а я вам чесно скажу, залежне від і для львів'ян. Адже саме вони є нашим орієнтиром, а ми їхнім голосом. І саме тому так наполегливо кличемо і носимо запрошення чиновникам міської ради, до яких питань більше, аніж кілометрів зі Львова і до Києва. Наші дві чарівні ведучі, незмінні Катерина Широкопояс, Тетяна Юркевич, в кожній передачі вправляються, скажімо, в якихось нових фразеологізмах, видуманих ними же ж. Фразеологізм – це річ усталена, а от неологізм – це те, що ви мали на увазі. Але хто придирається, того Юліан Чаплінський кусається. Вічно вдягнутий в один той самий костюм, напевно, в стилі Еркюля Пуаро. Ну, хто б казав, ваші то костюми чи костюм? Теж різноманіттям не радують, але це вже якось так дріб'язково таки міряти ж. Ви ж наша поліція моди, ну спецпідрозділ, викиньте це негайно. Ну от і я теж в одній ті самій писатиму усі відповіді вам. Щоб ви ну, не були таким поверхневим і не оцінювали за картинкою, а глибше бачили. Відловили в коридорі заступника міського голови Андрія Судового Андрія Москаленка, який, власне кажучи, є заступником з розвитку. Відловили? Ага. Крім однієї собаки. Спіймали і сказали, що ми от до вас приходили, вас на місці нема. І от, будь ласка, ми вас завтра запрошуємо на шоу. І тепер в студії потім дивуються, що ах, така сволоч, він не хотів прийти до нас. Вони нас черговий раз ігнорують. Ну, треба було за годину ще його попросити, а потім все розказувати. А як мали? За місяць і заказним листом? Тобто, якщо ефір, ток-шоу, ввечері у вівторок, а ми запрошуємо пана Москаленка в понеділок в обід, то це зле. Ми маленькі провокатори. І моє улюблене. Якщо ви подивитесь на обличчя Андрія Москаленка, хто не зі Львова, я думаю, що ви точно зрозумієте, що він точно далеко не злобний чиновник, який ховається від журналістів. От Москаленко, а от його очі. Чому львів'яни не відчувають у цього прибутку? Не відчувають, не знаю, змінених доріг, освітлення?
Ну, після очевидно підготованого роліку страшилки повинно бути звичайно гостро поставлене питання до нашого екскурсовода Радковця, який, між іншим, дуже успішно користується увагою міської ради. Міська рада робила промо-ролик про Дністер в ретро стилі, де він успішно знявся в ролі батіра такого образу справжнього львів'янина початку 20-го століття. Так то ще питання, кому це більше треба? Вам чи йому? В пана Петра як були черги на екскурсію, так і є. А міській раді хизуватись чим на день батіра? Чим чи ким? Ним? Коли вивішують спеціально простирадла і білизну серед вулиці, людям теж давно не треба, і там вже зовсім інше прання. Але щоб людина приїхала і це побачила. Тобто такий місцевий колорит, так? Оце, ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже смішно звучить, тому що спеціально, зрозуміло, да, що насправді всі перуть в машинках пральних, а потім в таких спеціальних сушках сушать, бо прання вже зовсім інше, насправді. Я думаю, що прання таке саме, як і було, типу, кинули пральну машину, додали хімії і попрали, потім треба ту білизну просушити. Десятка провулків, ви побачите натягнуті шнурки з балконів до фасадів сусідніх будинків, на яких можна побачити і плавки, і маєтки, і футболки, і шкарпетки, і простирадла, будь-що. Але виявляється, пан Радкович каже, що це спеціально роблять, щоб відлякувати туристів, розказувати, що це є такий маніфест протесту. Ви так поспішали своїм фактчекінгом, або той, хто вам його допомагав писати, що не почули, що пан Радкувець сказав, що маєтки чи речі, які висять натягнуті на шнурках у маленьких містечках Італії чи Сицилії, вони не відлякують. Це не маніфест проти туризму. Міська влада навпаки доплачує людям, аби вони створювали колорит та антураж. Наступного разу або коротше відеогляд робіть, або уважніше, панове, уважніше. Чоловік поважний у пенсне, так, з кавою, з цигаркою. Поважний чоловік з кавою, з цигаркою і з пенсне. Оце виявляється бренд справжнього львів'янина. Наш профтик. Мало бути так? В останнім часом до Львова їде такий невибагливий, шлунковий, так назвімо його, турист. Катерина Шакопояс просто придумала геніальне словосполучення, називається шлунковий турист. Шлунковий. Тобто це є такий нездара, який не має де поїсти в Польщі, там, не знаю, в Києві, в Дніпрі. І він їде до Львова просто на бухлішко і на смачно і дешево поїсти. Шлунковий турист. Грубше, якого кличемо, такого і маємо. Чому нарікаємо? Хто крім вас нарікає? Хто? Ну от хто? Брудно, шумно, неможливо жити. Вікна не відкриєш, нема, зовсім нема життя тут. То бувають тут такі двіжі, що страшне діло. І то все ж губ-губ-губ-губ. Двері просто такого, ходуном ходить все. Шум в другій ночі, це самі розумієте, коли ще у тебе маленька дитина, коли виходять з кафе, кричать, не в тверезому стані, співають пісні. Заважає. Дійсно заважає, навіть дитина прокидається вночі, мамочка, зроби щось, а ти реально розумієш, що нічого зробити не можеш. Львів є для туристів. Ми себе вже в Львові не відчуваємо господарями. Та словосполучення, може, я й вигадала, а от факт точно ні. Ну, а ви що, власне, на щось інакше розраховували? Практично кожен квадратний метр площі ринок віддали під оренду кабакам або секшопам чи інтим закладам. Навпроти ратуші вдень і вночі наливають і так-таки приголублять. Не будемо лукавити, в вашій декларації вашої дружини є, скажімо, на неї записано, чи, скажімо, що вона є власницею ресторану «Дублін», який знаходиться на вулиці Вірменській житловій забудові.
І ну, навряд чи ви хотіли би, щоб туристи туди не ходили. Та ви просто Еркюль Пуаро, Шерлок Холмс чи Олександр Домагаров з бандитського Петербургу. Ходіть до нас на теорію правди, нам якраз розслідувача хлопчика бракує. Все, даєш колективізацію і розкуркулення. Жити стало краще, жити стало веселіше. У нас є церква Юра, у нас є маса храмів, вони ж не є приватні власності. Тобто загалом у Львові маса комунальної власності, пам'яток архітектури і музеїв. Не хочу здатися малою нечимнотою, але ж церкву Юри, він же архікатедральний собор Святого Юра, побудували за проєктом австрійського архітектора Меретина. А вінчає його скульптура Івана Пінзеля. Після захоплення Галицького міста польським королем Яном Казимиром дерев'яний собор Святого Юра у Львові згорів. Новий мурований храм звів Анатасій Шептицький. Ви добре чуєте? Пінзель, Шептицький, Ян Казимир. Я жодним чином не применшую вашої ваги у місті. Але ж, ну серйозно, де ви і чиновники міської ради, а де ті пани? Просто дивно, що ви насміхаєтесь з моєї цитати про шлункового туриста, і коли я наводжу приклади про чисельні кабаки, генделики, інтим-салони навпроти ратуші, ви кажете, та ні, місто багате, є український чорнозем, на видатні пам'ятки, а прикладом наводите храм, який, на щастя, збудували до вашого і мого народження, і точно до трьох каденцій нашого міського голови і вашого архітектурування, бо боюсь, що там могла б так непомітненько, акуратненько вписатись багатоповерхівенька. Ви Лопачуку скалку в оці шукаєте, а в своєму холоди не відчуваєте. Ні. Чаплінський почав бізнес-кар'єру у компанії «Арніка». Згодом ця фірма фігурувала у низці скандалів навколо будівництва арени Львів. У 2006-му майбутній головний архітектор заснував власну компанію «Чаплінський та партнери». Після призначення начальником управління архітектури переписав фірму на батька музиканта. Однак і надалі продовжує представляти її інтереси. В серпні місяці цього року у Львові проходив форум будівельний. Чаплінський, вже будучи чиновником, на цьому форумі представляв власну фірму, власне бюро. На якій підставі? Це корупція? Це просто порушення закону про держслужбу? Ну, я виступаю від імені фірми, яка не проводить комерційної діяльності, але це все мій інтелектуальна власність. За кілька місяців до свого призначення Чаплінський купує офісне приміщення майже у центрі Львова на 172 квадратних метри. Невдовзі його найкращий друг, а за сумісництвом і директор фірми «Чаплінський та партнери» Роман Романець реєструє власну фірму «Авер Девелопмент». Вона починає займатися розробкою індивідуальних проєктів для забудовників. Оселяється «Авер Девелопмент» в купленому Чаплінським приміщенні. У фірмі Романця немає ні вивіски, ні власного сайту для приваблювання потенційних клієнтів. Та й навіщо, якщо всі дороги забудовників ведуть до кабінету найкращого друга? Так, у вересні цього року, по затвердженню містобудівних умов та обмежень, до головного архітектора прийшли і ці підприємці. Коли ми почали займатися саме цим об'єктом, у нас був вже розроблений концептуальний план. Ціна цього проєкту була сформована. Виключно кошторисом дійсно таки плану виконаних робіт. Поетапно. Це складало десь приблизно, за нашими розрахунками, 60 тисяч гривень. Головний архітектор, за словами підприємців, скерував їх купувати ще один концептуальний план. Однак тепер уже вартістю майже півмільйона гривень. Нами були проведені безпосередні прямі розмови з архітектором міста і було чітко нам вказано, шановні, працювати так, виконувати так, саме з цією компанією. Ой-ой-ой, як незручно вийшло. А це ж ви тільки тоді злітали на небокрай львівської політики та господарки. А що ж говорити вже, коли ви більше втягнулися, як то кажуть. Площа забудови складена у цілих 28 сотих гектара житловою шестиповерхівкою, плюс цокольний поверх, згідно наданого Юліаном Чаплінським проєктом. Забудова буде зведена у зоні Ж2, де взагалі дозволені забудови висотою максимум 18 метрів. Згідно зонінгу, на цій ділянці можна звести будинок висотою до 25 метрів. Саме межу зонінгу забудовник і перейшов на пів метра. Юліан Чаплінський заявив, що позанормові пів метра є виправданими. Це мерзко. Нас всіх обурює,
що ми стали разом з вами, разом з нашим чудовим Львовом, декорацією чужого ресторану. Пора тепер піти важкою артилерією, танком. Володимир Курт, знавець всього і вся, зараз буде розказувати про туризм. Об'єктивно, туризм – це дійсно є серйозна індустрія. Нарешті. Наповнювати і серйозно наповнювати бюджет. Важливо те, що про що ви сказали. Львів'яни поки що цього не відчувають. Львів'яни не відчувають. Тобто, от смерділо сичає з кожного під'їзду, і львів'яни не відчували. Тобто тепер не смердить, тепер літні майданчики уквічені, відреставровані, багато будинків, багато брам, немає автомобілів на площі Ринок, тобто можна ходити собі вільно. Та ну, серйозно? А ви там, власне, давно ходили? Літні майданчики не просто є. Вони собою незаконно забрали всю територію поруч та навколо генделиків чи ресторанів, від яких і стоять. Комусь грубшому, ніж дівчинка-підліток астенічного типу фігури, буде складно пройти. Може, ви просто давно не ходили в центрі? Не смердить. А смерділо? Я боюсь, звичайно, питати, а архітектор він як? Будує, малює, креслить, планує чи нюхує, принюхується і винюхує? Розчарую, бо зараз у двориках теж підсмерджує. І усі ми, не тільки львів'яни, туристи, бачать це. Андрій Іванович просто не всіх безхатьків, напевно, помив. За, напевно, якимось опитуванням, запрошенням з Фейсбуку, що кому не байдужа доля Львова, то, будь ласка, приходьте. І от випадково сюди попалася директорка ресторану. Отож, розставимо усі крапки над «і». Ви вже стільки часу, ви, львівські недошарії, просто таки обслинюєте ту тему з нашою аудиторією на ток-шоу під час ефіру. Але тільки для вас нехай ця інформація залишиться між нами. Аудиторія, яка сидить у залі на різних ток-шоу, зазвичай завчасно запрошена. Так, їм відшкодовують кошти на доїзд ввечері о 10-й годині вечора. Це так працює. Як може не піде у Києві чи кишенькових бракуватиме, то ви пишіть, не соромтесь. Ми і вас десь втиснемо з вашим другом. А ті активісти, яким ви чи ваші вже екс-колеги насолили, повірте, і без нашого запрошення готові прийти, бо інакше їм хіба пікетами попід хатами виловлювати або донести свої проблеми і питання. І на закінчення, на 57-й хвилині ні про що жовчі, яка ще й не аргументована чи бездоказова, тому роблю висновок, що ми таки попали у яблучко і те, за що місту, міській владі вигідно, аби у Львові був невибагливо табачно ресторанний наливайку турист, правда. І моя порада, якщо б все ж таки ви хотіли довести зворотні, то краще б усі ці 57 хвилин свого відео розказували, описували так метафорично, пишаючись пам'ятками чи музеями інтерактивними, які відновила, збудувала міська рада. Втім, боюсь, що на 59 секунді вам би не було про що говорити. Ну, хіба той ваш лев гордовитий майорів би. Я так собі подумала, а чому у всіх промороликах від міста про місто дуже мало кадрів з неба? Ну, шпилі, кам'яниці, дух середньовічного міста передати. А може, ось чому? Друзі, на сьогодні це все. Підозрюю, що така активність і екс-чиновників, і чинних чиновників міської ради буде для нас не в новинку. Тому будьте пильні та уважні і добряче фільтруйте, що вам говорять з екранів. Побачимось!